спідня білизна – делікатна і важлива частина гардеробу. Я вирішила дізнатися, яку краще обирати та де її варто купувати. В першу чергу, вона має бути комфортна. Ми повинні думати все-таки о здоров'ї. В першу чергу, ви повинні прийти в магазин і перемірити 10 видів, різні розміри, щоб в першу чергу знати свій розмір. Обираючи розмір білизни, обов'язково дивіться на етикетку. Позначається він, як і на іншому одязі, тобто 38-44. А от на бюстгальтері завжди стоїть дві цифри – обхват грудної клітини та буква, розмір чашки, наприклад, 75А чи 80Б. Качество ткані, все синтетичне, все кружевне. Літом це не завжди є добре. Влітку краще обирати бавовняну білизну, оскільки вона не буде подразнювати шкіру. Та яку радить носити стиліст? Бежеве, безшовне більйо. Воно із більш дорогих матеріалів зроблене, але зато воно вам довше прослужить, і ви зможете одягати його під все. Ну що, починаю пошуки там, де цього добра найбільше – на ринку. А лівчики у вас тут по скільки і труси? А лівчики, труси, так, лівчики такі 155-150. Да, красивый, да. И трусики он есть. Такие 65, безшовные тоже есть. Надто яскраву білизну краще не купувати, адже щоб зробити такий колір, виробники часто додають хімічний барвник, тому приглушені тони – те, що треба. Всі якісь цвіти, не знаю, якісь дешеві кружева, стрази – це все говорить о відсутствии вкусу. А от чоловіча білизна ціною не дуже відрізняється. Такі от боксерки від Calvin Klein коштують 60 гривень, а труси плавки є по 50. А як з цінами в переходах? А поскільки у вас трусики от ці безшовні? 65. А от обичні такі? 55-60. А ще хлопок. Купую безшовну білизну за 65 гривень. А от у супермаркеті жіночі труси продають по 15 гривень. Взагалі. Я не знаю, скільки років переплапало, але є отакі от, за 15. І пишуть, що це 100% бавовна, до речі. Піду у торговельний центр. Такі от труси будуть коштувати 200 гривень. Симпатичні. Поліамід і еластан. От такі от халтери по 500 гривень. І до них по 219 труси. Шапом 449. Ось теж бюстгальтер. Гарний колір. 449 і труси 219. А в іншому магазині. От, до речі, такі труси найнебезпечніші. Так не можна носити. 250 гривень. Але бачите. Нитки вже повилазили. Один-два рази вдінеш. У магазинах мас-маркету бюстгальтер коштує від 500 гривень, а трусики – від 200. Водночас на ринку ціна буде втричі менша і якість відповідна. А от у спеціалізованих магазинах… У нас є натуральний шовк, трусики тільки одна. Угу. Скільки таких коштують? 649. Трусики є базова колекція. 1100, 1200, 1500, в зависимости от коллекции. Есть с шапчиком, есть без шапчика. Базовый, имеется в виду базовая кружева. А как щодо чоловічої білизни? Пачка, упаковки. Тут 5, 7 за 60 гривень. Модні труселя. 249 гривень. Тому, хлопці, хто хоче бути Бетменом. Тому, купуючи білизну, в професійних магазинах ви заплатите більше, однак вона вам прослужить довше. Та яку білизну все-таки варто носити? І яка чоловіча білизна викликає онкологію? Дізнаєтесь вже зовсім скоро. Минулого разу я дізналась, скільки у середньому вам доведеться віддати за спідню білизну. Та які моделі радять носити стилісти? Бежеве, безшовне більйо. Лучше позаплатити за нього більше. А от які не зашкодять вашому здоров'ю? Це непогана моделька. Бачите, в неї оці дуже м'якенькі
тут от оці м'якенькі краї, тут не грубо, з одним швом, але якість дуже приємна. Незважаючи на те, що вони з переходу і коштують 65 гривень. Такі стринги можна носити, ну, максимум 1-2 години на день, якщо це обтягуюча сукня. Літом особливо це небезпечно. Особливо небезпечно, тому що ми потіємо. І цим все пов'язано, особливо, якщо це досить повна людина. А що про бюстгальтери скажете? Це бюстгальтер взагалі не дуже добрий. Грубий шов, бретельки досить грубі, застіпка, ну, досить вузька на 2 гачки, ну, бажано хоча б 3 гачки. Кісточка – це абсолютно жорсткий дріт, який закладений в нижню частину, ну, досить дорогих бюстгальтерів. В цьому місці, якщо жінка худа, прилягають ребра, і оці передушування таким дротом, вони можуть привести до того, що у дівчат, у жінок може виникати міжреберна невралгія. Може, за 500 гривень якісніший? Він абсолютно гармонійний, легенький, і знову ж його треба прати після кожного вживання. Однак такий рекомендують носити до 3-го розміру грудей. А от якщо жінка впродовж цілого дня буде носити неправильний бюстгальтер, то... В неї стискається грудна клітка, в неї не продихуються гарно легені, погіршується кровозабезпечення і верхньої половини тіла, і самих молочних залоз. А як щодо чоловічої білизни? Труси є це плавки, чоловічі – це сімейні і боксерки. Труси, плавки носити не рекомендують. Вони сильно тиснуть на лімфатичні вузли і судини, які розташовані в паховій області. Це може призвести до порушень кровообігу і навіть викликати онкологію. А от сімейні труси забезпечують вільну вентиляцію інтимної зони. І найбільш корисні – це те, що боксерки називають. Вони корисні і для чоловіків, і для жінок, тому що вони не стискають. А от для занять спортом? Це тільки плавки, і після кожного заняття спортом вони повинні пратись. Тому, щоб обрати якісну спідню білизну, варто звертати увагу на склад. Вона має бути з натуральних матеріалів, таких як льон, бавовна або шовк. Також дуже важливо, аби вона не заважала при ходьбі і не подразнювала шкіру. І коштувати вона буде від 200 гривень і більше.